31-річний Михайло Граділь родом із села Старий Остропіль Хмельницького району, розповідає його однокласник Олександр. Працював, сім'ю будував. Працював на будівництві, ремонти робив, дуже якісний. І швидко, і все. Взагалі в нього була дуже гарна репутація, він відповідально до роботи ставився. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, Михайло добровольцем пішов захищати Україну, розповідає його двоюрідний брат Олександр. Служив, додає, у 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді, працював із безпілотниками. Кілька місяців назад забрали його сюди, на Очипку, на передній край, і днями пішли до нашого загину. Загинув, каже, 20 червня поблизу Вовчанська, що на Харківщині. В Михайла Граділя залишились дружина, 5-річний син, батьки, брати та сестри. Поховали захисника на Алеї Слави, кладовища в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.